Hey guys, мене звати Сьюзі. Я викладач англійської мови в навчальному центрі Polyglot. Дуже часто у серіалах я чую від акторів «I feel like pasta». І перше, що спадає на думку, це те, що людина почуває себе пастою. Але все не так кумедно. Насправді, це означає, що людина просто хоче пасту. До прикладу, я не спала всю ніч, готувалась до зйомок. And now I feel like coffee. І зараз я дуже хочу каву. Також дуже цікаво те, що після слова like ми завжди додаємо ing до наступного дієслова. Наприклад, I feel like crying. Я почуваю себе так, ніби зараз заплачу. Або ж навпаки, I feel like dancing. Хочеться танцювати. And what about you? What do you feel like? А як щодо вас? Як ви себе почуваєте? А на сьогодні це все, друзі. Хочете знати іноземну мову? Записуйтесь на курси в навчальний центр Polyglot.